Угорська авіакомпанія «Візеєр» тимчасово зупиняє одеські рейси. На сайті лоукосту вже немає можливості придбати квиток у період з 24 березня по 8 червня. Офіційно причини поки не називаються, проте рішення авіаперевізника пов'язують із будівництвом злітно-посадкової смуги в одеському аеропорту. Нагадаємо, перший рейс «Візеєр» Одеса зустріла 2 листопада минулого року. Наразі авіакомпанія здійснює польоти з Одеси в Берлін, Вроцлав, Гданськ, Катовіце, Братиславу та Будапешт.